13:00 в Києві. Продовжимо далі Київ Ньюзрум. Нагадаю, щодня в будні з 12:00 до 16:00 інформуємо про все, про що говорять кияни. Що у нас буде в цій годині? Звичайно, будемо розповідати про те, куди вивозять сніг, що робити, коли, наприклад, у вас не чищено в дворі, коли на вас падають бурульки, куди звертатися, що ще у нас буде сьогодні? Ще ми розкажемо про цю жахливу історію, яка напередодні в Боярці сталася з дівчатами. Потім ми будемо говорити також і про коронавірус. Зрозуміло, що і про киянина, який заблукав у горах і досі його не можуть знайти вже четверту добу. Можливо, будуть якісь подробиці. Ми відстежимо ситуацію з рятувальниками, тримаємо зв'язок теж. Спорт і погода, все, так що залишайтесь, дивіться разом з нами Київ Ньюзрум. Ну і одразу до цієї трагедії у Боярці. Тренди тік-току, чи все ж таки не гаразд у родині? Ще напередодні у поліції Київської області розповіли, що школярки, які отруїлись у Боярці таблетками, зацікавились смертельним трендом у тік-тоці. Мовляв, дівчата намагались відтворити відео, де пропонували випити спазмолітики, просто подивитись, що з цього вийде. Пігулки дівчата придбали в аптеці поблизу школи, він є у вільному, ці пігулки є у вільному доступі. Випили по 40 штук. Результатом стало тяжке отруєння, одна учениця померла. Іншу вдалося врятувати, вона зараз перебуває у реанімації, її стан середньо стабільний. Утім, журналісти ресурсу «По той бік новин». Вони зробили власне розслідування, перевірили TikTok на наявність відео, яке могло підштовхнути дівчат до трагедії. Але із хештегом «До тварин» знайшли лише кілька відео від лікарів або блогерів із поясненнями, коли треба приймати препарат і його порівняння з аналогами. І жодних закликів про надмірне вживання спазмолітиків не знайшли. Не побачили такого відео ані в Інстаграмі, ані в Ютубі. Ймовірно, його могли видалити. Утім, як зазначають журналісти ресурсу «По той бік новин», щось від нього та мало би залишитись. Тим часом у сюжеті одного із телеканалів журналісти розповіли, що батько загиблої дівчинки хотів віддати її в дитячий будинок, а мати зловживала алкоголем. Про це повідомляє наш ресурс «Київ.Медіа». У матеріалі також йдеться, що друзі неодноразово відмовляли загиблу від самогубства. Ну а що ж саме сталося, дізнаються наші колеги. І вже сьогодні ми очікуємо на розгорнутий матеріал із розслідування цієї трагедії. Так, ну а ми будемо повертатися ще не раз до цієї теми, тому що тема з дитячими суїцидами зараз дуже поширена. І будемо також про це говорити. Так, ну а зараз до комунальних моментів в столиці. Розповідаємо про бурульки, які небезпечні, сніг на даху, який також може на вас обвалитися. І от особливо сніг обледенілий. Також він може травмувати людей, аби він не впав на голови перехожих, комунальники почали розчищати дахи будинків. На вулиці Гончара в Шевченківському районі комунальники працюють від ранку. І ось це все зафільмували. На Гончара 74, дворик старенький, арка, такий автомобіль такого масштабу, він туди не заїде. Тому там залучаємо альпіністів. Є страховочний поїзд, працівники, які працюють, мають допуск роботи на вишки, на покрівлі, вони прив'язуються страховочним поїздом. Ну і нагадуємо, що вкотре будьте обережними, коли проходите поблизу будинків, там чимало буруль. Сьогодні ми цілий день про це говоримо. Людяні брили з дахів житлових будинків знімають комунальники і рятувальники за допомогою спеціальних автовишок. Таких нині 11 в місті. Також до робіт залучили понад сотню покрівельників, 21 бригаду альпіністів. І в мерії нагадують, що приватні установи від бурюль мають очищати самі балансоутримувачі. Тобто, на чиєму балансі ця територія, ця будівля. Дотримання цих норм перевіряють інспектори з благоустрою, а за неочищені дахи та неприбраний сніг можуть штрафувати на 1700 гривень. От про такий несумлінний догляд за територією слід повідомляти на номер 1551. Інспектора з благоустрою щоденно проводять інспекцію своєї території, виявляють порушення у сфері благоустрою, зокрема неприбрані сніг або бурульки. Куди звертатися? Так, перше, можна зателефонувати до свого балансоутримувача, якщо ви знаєте, хто це. Якщо ні, є мобільний додаток, ресурс 1551, куди можна завантажити фото.
неприбраної ділянки. Потім в електронному вигляді це 1551 звернення потрапляє в обов'язковому порядку до інспектора. Він виходить на територію, з'ясовує балансоутримувача та вживає заходи щодо усунення цього порушення. Ну, а Київ продовжує цілодобово розчищати і від снігу. Минулої доби комунальники вивезли понад 13,5 тисяч тонн. Зокрема, прибрали сніг на вулиці митрополита Липківського, на Льва Толстого, Раїси Окіпної і на багатьох інших вулицях. Я думаю, це можна побачити наочно. Загалом у місті працюють вже більше 400 одиниць спеціальної техніки, ну і також аж більше 70 бригад із ручного прибирання. Сьогодні, до речі, таких людей бачила, і, чесно кажучи, мені трохи їх було шкода, бо мінус, ну, 10, принаймні, показував термометр, так, і вони оце розчищають цей сніг, а він ще трохи примерз лопатами. Важко фізично. Ну, дуже важка робота, чесно кажучи. Так, ну що, поїхали далі. Куди звозять ці тонни снігу, які поприбирали в Києві, знає Богдан Бур'яненко. Зараз з нами на зв'язку з Голосіївського району. Готовий показати нам ефектну картинку. Богдане, будь ласка, вам слово. Ще раз, колего, от позаду мене ви бачите такі от снігові гори. Тут досить багато снігу вже вивезли сюди на Столичну шосе. Це один із майданчиків, куди вивозиться сніг із Столичного Печерська. Насправді є певний алгоритм дії і певний алгоритм, звідки потрібно почергово возити сніг. От давайте його послухаємо. В першу чергу вивозяться установки, вивозяться вали з доріг, з магістральних доріг, потім на другий ряд і перейдуть. Сюди звозиться на свалку, тут вона до весни розтає. От площі, вулиці, проспекти, це в першу чергу прибираються, зупинки громадського транспорту. Загалом у Києві є 24 таких от так званих снігозвалища. Вони визначені спеціальним розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Це місця, які розташовані у промислових зонах, біля яких немає житлової забудови. І фактично тут або колись були певні звалища, або така, от, скажімо так, територія, яка пустує, пустирі, міські пустирі, і які використовуються взимку як місця для складання цього снігу. Так, дійсно, тут цей сніг буде до весни, навесні він почне розставати. І фактично, завдяки тому, що тут є ґрунти, і це буде певний фільтр для цієї талої води перед тим, як вона потрапить до річок, до Дніпра та інших річок Києва. Загалом, от на це звалище за добу привозять близько 2000 тонн снігу. Це близько 200 самоскидів приїжджає. Зазвичай тут певний ажіотаж по ночам, адже в основному сніг вивозять вночі, коли трафік на дорогах не такий інтенсивний, тоді машини швидше їдуть і не стоять в заторах, просто так не спалюють паливо, бензин. Тому зараз тут дещо так досить тихо, спокійно, майже безлюдно, однак вночі тут так вирує робота, немов у вулику. От це ми ще покажемо у нашому сюжеті, в наступних випусках новин. Колеги, вам слово. Спасибі, Богдане, але хотіла ще вас уточнити. Я знаю, що ви більше знаєтеся на цій темі. Ось дивіться, ці всі КАМАЗи, вони спалюють пальне, коли вони добираються до цих місць і там викидають сніг. Я ж вже говорила, що у нас є в місті дві ці великі машини, які 60 тонн за одну годину переплавлюють. Вони не справляються з цим усім обсягом? От насправді ці машини, установки снігоплавильні, вони працюють у двох районах: у Печерському районі і у Шевченківському районі. Такі от машини, вони фактично зроблені для того, аби оперативно, швидко переплавляти сніг на воду з центральних районів міста. А от Голосіїво, інші от райони, от Оболонь, Дарниця, Святошин, вони вивозять на такі от звалища. Такі машини дві, їх взагалі по всій країні всього-навсього дві одиниці, і ці машини канадського виробництва досить такі от мають ефективний саме для центру. Там, де зібрали сніг, там і розтопили. Це от головний принцип роботи таких машин. Втім, хочу сказати, що в Києві планується будівництво взагалі стаціонарного снігоплавильного заводу. Попередньо він може бути розташований тут десь поблизу видобичів. І цей завод дозволить розтоплювати сніг з усього Києва. І таким чином буде менше таких снігозвалищ і більш ефективна робота комунальних служб.
Богдане, дякую. От я знала, що ви знаєте цю інформацію. Дякую вам за цей розширений коментар. Богдан Бур'яненко був з нами на зв'язку. Ну, а далі ми розкажемо про туриста із Києва, ми обіцяли, так, який зник у горах на Закарпатті. Його шукають вже четверту добу. Понад півсотні людей та 13 одиниць спеціальної техніки залучають до пошуків протягом останньої доби. Також намагаються його видивитися із гелікоптера. Погодні умови в горах нині не дуже сприяють пошукам. Висота снігу сягає 2 метрів, тримаються сильні морози. Ну і треба сказати, що це не перший загублений в Карпатах. 2 роки тому вже була схожа історія з киянином, але вона мала щасливий кінець. Тоді 34-річний Ігор Грищенко, досвідчений лижник, сноубордист, заблукав в районі однієї з найвищих гір Боржавського хребта разом зі своїм другом. Товариша знайшли наступного дня по обіді. Він повідомив, що чоловіки напередодні розділилися. Ігор Грищенко понад 4 доби був без їжі і спорядження при постійних снігопадах та нічних температурах до мінус 20. Перші 2 дні Ігор пробув в лісі, на 3-й день спав в купиці сіна, на яку йому пощастило натрапити. Згодом дійшов навіть до хатини лісника, де він знайшов залишки їжі і розпалив пічку. Лижник зателефонував рятувальникам, повідомив, де він перебуває, що навіть чув звуки пошукового гвинтокрила. Утім, тоді не встиг розкласти багаття для привернення уваги. У чоловіка були відморожені пальці на руках і ногах, але він вижив. Ми будемо сподіватися, що і ця історія теж закінчиться щасливо. Ну, от як поводити себе в горах? Корисні, практичні поради зараз ми зможемо почути, тому що, ну, насправді, ніхто з нас не застрахований від такої надзвичайної ситуації. Іван Кульчицький, інструктор із гірськолижного спорту, зараз з нами наживо із Буковелю. Пане Іване, вітаю вас. Доброго дня. Вітаю вас. Пане Іване, ну, по-перше, скажіть, будь ласка, от як часто ви особисто стикалися з ситуацією, коли губляться туристи? У вашій практиці таке бувало? Ну, насправді, в мене особисто таке бувало, але було це один раз. Слава Богу, закінчилось все добре. Єдине, що можу точно сказати, що не потрібно дуже багато пройти для того, щоб загубитись, і особливо в холодних умовах зими, коли багато снігу, загубитися і загубити, ну, не зрозуміти, де ти знаходишся. Ось. Ну, але знаю дуже багато, що люди часто губляться, просто нехтуючи правилами безпеки. Що передусім ви порадите туристам, яких манять гори, які от, ну, так трапилося, що людина загубилася, що їй робити одразу? Перш за все, ну, я взагалі хотів би порадити ніколи не йти самому в гори, ні при яких обставинах. Завжди мусить бути з вами якась досвідчена людина, яка знає місцевість, яка знає, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях, особливо зимою. Є дуже багато небезпек, глибокий сніг, лавини, місцевість гірська, вона дуже непередбачена. Також погодні умови в горах дуже часто міняються, і передбачити їх практично неможливо. Якщо сталося вже так, що ви заблукали... Так, кажіть, я думала, ви вже завершили. Алло? Я вас чую. Якщо так сталося, що ви заблукали все ж таки... Раджу вернутися в те місце, де ви знаєте, де ви ще орієнтувалися в місці. Переривається дещо зв'язок. Пане Іване, ну, я не знаю, чи зможете ви зараз ще розказати нам. Хотіла просто у вас запитати, можливо, ви знаєте якусь інформацію про цього туриста? Немає зв'язку, кажуть. А, є зв'язок, так? Про цього туриста, 40-річного киянина, що вам відомо? Можливо, ви щось чули? Немає зв'язку. Ну, ми розуміємо, це у нас був з Буковелю інструктор, лижний інструктор Іван Кульчицький. Він якраз нам розповів, що робити, якщо, ну, раптом така надзвичайна ситуація, ви заблукали в горах. Так, ну, а зараз ми поспілкуємося щодо погоди більш докладніше з Олександрою Халою, яка вже в нашій студії.
Сашо, що нам чекати? А найголовніше, знаєш, що хочеться спитати? Коли сонце буде? Тому що сьогодні сонечка в Києві не було, і було якось так дуже сумно. Сашо, вімкніть, будь ласка, сонце. Вітаю вас ще раз. Ну, насправді, нетривалі прояснення сьогодні все-таки можливі, але, знову ж таки, варто брати до уваги, що сонце все ще воно зовсім ненадовго в ці зимові дні з'являється на столичному небі. Але з хороших новин є те, що потепління вже зовсім скоро, воно вже, можна сказати, на підході до столиці, що буквально декілька днів будуть от такими от холодними, морозними, але вже з суботи-неділі до нас надійде порція більш теплого повітря і температура значно зросте. Давайте поглянемо на поточний температурний фон у Європі, дізнаємось, де вже потепліло, а де ще спостерігаються сильні морози. Отже, це карта поточної температури, тобто температура на дану годину по території Європи. І ми бачимо, що зараз все ще от блакитним кольором, тобто це температури нижче нуля, тут спостерігаються морози. Якраз блакитним кольором зараз зображені Україна і загалом Східна Європа. Навіть включно, бачимо, от на південь, доки дійшли морози, аж до Туреччини. Наразі, от, до речі, по території Туреччини морози такі ж, як і в Україні, близько 10 градусів нижче нуля. І, до речі, спостерігається значний сніговий покрив, також так, як і в Україні. І знову ж таки, ми бачимо, що тепла повітряна маса, вона потроху вже просувається на схід. Якщо ще вчора в Німеччині було значно прохолодніше, перепрошую, то сьогодні там температури близько 5 тепла. Отже, ця тепла повітряна маса, вона буде рухатись з заходу. Це повітряна маса з Атлантики, океанічна, більш тепла, насичена вологою. І вона буде рухатись якраз в напрямку до України. І якраз орієнтовно в суботу-неділю вона вже надійде і до столичного регіону, тому потепліє і у нас. Ну, але найближчими днями ще все-таки варто налаштуватись на те, що морози ще лютуватимуть, будуть дуже-дуже сильними. Зокрема, у ніч на п'ятницю, тобто зовсім скоро, температурний фон ще знизиться до 20, навіть 1 градуса нижче нуля. Тобто ще буде дуже холодно, отакі от температурні перепади у нас очікуються найближчими днями. Ну, а наразі у місті, як бачимо, близько 8 градусів нижче нуля. Південний вітер у нас з помірною швидкістю. Загалом, поки що ситуація у місті є спокійною, поки що без якихось істотних опадів у нас. Але сьогодні увечері трохи засніжить, так як з північного заходу зараз до території Київщини наблизиться атмосферний фронт, тому невеликий сніг буде спостерігатися сьогодні у вечірні години і також вночі та завтра в першій половині дня. Температурний фон, як бачимо, завтра буде трохи нижчим, це денні максимуми на завтра, близько 12 градусів морозу. Отже, завтра ще протягом всієї доби буде морозно і також ще у п'ятницю. До речі, пік морозів ми якраз і очікуємо у п'ятницю. Це буде такий найхолодніший день. Ну і потім після того вже почнеться поступове потепління. Щодо інших метеорологічних показників, то загалом переважно сьогодні буде хмарно, але все-таки нетривалі прояснення можливі сьогодні протягом дня. Вітер з півдня, швидкість 5-10 метрів за секунду, без якогось поривчастого характеру. Деяке зниження атмосферного тиску ми спостерігаємо, але знову ж таки без різких коливань поки що. І загалом можна сказати, що синоптична ситуація на даний час є стабільною. Ну і відносно вологість повітря також є дещо підвищеною на дану годину. Не забуваємо про ожеледицю, не забуваємо про бурульки, які нависають у місті зараз над багатьма будинками, і про всі оці такі зимові небезпечні явища, які поки що внаслідок всіх снігопадів ми спостерігаємо у столиці. Тож не забуваємо, варто бути пильними, обережними, ну і одягатися по погоді, Знаємо, що потепління скоро, але ще декілька цих дуже холодних днів нам потрібно пережити і бути здоровими. Тож одягаємося по погоді. Так, і будемо здорові. Дякуємо, Олександра Хала. Чекаємо на сонечко, але дякую, що попередила, що в ніч на п'ятницю будуть сильні морози. У нас з цього приводу є особлива інформація. Ну, от якраз, ми, здається, вже третій день та говоримо про це. От через зниження температури повітря у столиці до мінус 20 в місті, ми вам нагадуємо, функціонують 33 пункти обігріву. Серед них 10 у цілодобовому режимі працюють. Туди може звернутися кожен, хто потребує допомоги в морозні дні. Про це йдеться на сайті КМДА. Усі пункти обігріву працюють з дотриманням протиепідемічних заходів, забезпечення засобами індивідуального захисту. При вході відвідувачі проходять термоскринінг. Ну, а в приміщеннях є аптечки, облаштовані місця для сидіння, де кожен відвідувач може перепочити, випити гарячого
чаю і зігрітися. Подекуди є навіть банки теплого одягу. За правопорядком там пильнують працівники муніципальної охорони. Я думаю, Наталю, що варто роздрукувати ці всі адреси з сайту, розвісити їх на стовпах, десь на якихось дошках оголошень, під'їздах і так далі, щоб люди більше знали не лише на сайті КМДА, а як це знайти, от, наприклад, тим же безхатькам, щоб вони могли прийти вночі туди погрітися і попити гарячого чаю. Так, а от що в Штатах? Там аномально сильні морози забрали життя 21 людини. Ще мільйони господарств залишились знеструмлені. Центри вакцинації припинили свою роботу, оскільки через непогоду препарати не поставляють. Президент Джо Байден вже скликав нараду з приводу екстремальної зимової погоди з губернаторами кількох постраждалих штатів. Спільними зусиллями планують використовувати всі доступні ресурси, аби пережити цей історичний циклон. Наразі близько 70% території США повністю вкриті снігом, а мінусова температура подекуди навіть побила рекорди столітньої давності. Ну, ось там також потерпають від морозів. Ну, а тепер ми будемо говорити про коронавірус. Ця тема поки що не стихає. І далі огляд статистики недужих на COVID-19. Отже, за минулу добу у столиці додалося понад 350 нових заражень. Серед недужих – 17 дітей. У лікарні направили майже півсотню пацієнтів. Від ускладнень минулої доби, на жаль, померли 14 тяжкохворих. Одужалих людей натомість понад 1000. Найбільше нових інфікувань за добу маємо у Дарницькому, Деснянському та в Дніпровському районах. Загалом у Києві майже 133 тисячі підтверджених випадків ковіду. Ну а в Україні загалом за минулу добу зафіксували майже 4300 нових захворювань на коронавірус. Від ускладнень померли 147 людей, одужалих майже 6 тисяч. Найбільше заражень за добу виявили в Івано-Франківській, Чернівецькій областях та в столиці. Загалом в Україні зафіксували 1 281 000 коронавірусної хвороби. Тим часом в МОЗі готують спеціалістів контакт-центру для прийому звернень щодо вакцинації проти ковіду. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я Ярослав Кучер. Вже контактний центр готується до того, до прийому звернень, все, що пов'язано з вакцинацією. Ми вже тренуємо наших спеціалістів, ми змінюємо їх алгоритм роботи, і як тільки розпочнеться кампанія в Україні, ми однозначно, контакт-центр буде також мати всю додаткову інформацію. Ну, от ми з вами були всі свідками того, що от людині ставлять діагноз ковід. Питанням. Ну, навіть так, та. І одразу люди всі біжать на КТ. Ну, направляють туди, щоб подивитися, бо це важливо в перші дні з'ясувати. Когось лікарі направляли, а хтось і сам йшов. Ну, і от зараз, чи є ажіотаж на КТ? Восени у столиці був прям шалений попит на цю процедуру. Записатись на дороговартісну комп'ютерну томографію у приватних клініках можна було аж за кілька тижнів. Що вже говорити про безкоштовне обстеження в міських лікарнях. Заклади, де є комп'ютерні томографи, переходили у цілодобовий режим роботи. Один такий є в 7-й міській лікарні. І яка ж ситуація сьогодні, там знає наша Наталка Білогурова, вона якраз на прямому зв'язку зі студією. Наталко, розкажи, будь ласка, чи є сьогодні такі черги, як були восени? Вітаю, черг немає, ажіотажу немає. Ось ми можемо навіть подивитися, що КТ порожнє. Це КТ, яке безкоштовне для киян за направленням і немає пацієнтів. То, що були восени, ми знімали кілька сюжетів, і там були черги не просто шалені. Ось ви сказали, що в приватних клініках не можна було записатися, і ціни коливалися від 2000 до 4000. А якщо хочеш в цей день, то взагалі там якісь баснословні суми були. Тут же в комунальному закладі була черга, перейшли працювати в цілодобовий режим і було постійно зайнято. Ми приїжджали, знімали, тут йшов пацієнт за пацієнтом. Тепер такого немає. Прошу пряму мову. В порівнянні з початком пандемії зараз попит на комп'ютерну томографію значно зменшився. Пацієнти і лікарі стали вже більш розбірливі, вибирають більш безпечні методи дослідження, такі як ультразвукове дослідження органів грудної клітини або рентгенологічне дослідження органів грудної клітини. Тому на комп'ютерну томографію таких пацієнтів зараз приходить значно менше.
Можливо, допомогли і наші сюжети, адже ми неодноразово наголошували, що під час КТ людина отримує опромінення як від 350 рентгенів одночасно. Тобто, а рентген при ковід, при підозрі на запалення легенів, він теж дає свою картину, він дає зрозуміти, чи є те запалення. КТ, як наголошували тоді лікарі, і лікарі 7-ї лікарні просили не робити без необхідності КТ, тому що це вузькоспеціалізоване дослідження, яке вже при підтвердженому запаленні легенів, і якщо є проблеми, лише тоді воно необхідно. Нарешті почули і лікарів, і нас. Але що хочу сказати? Тут кабінет КТ продовжує працювати в цілодобовому режимі, адже роблять не лише КТ грудної клітини, тут роблять КТ всіх органів, які необхідно, і найбільша частина пацієнтів – це люди з підозрою на інсульт. Якраз ми були, поки чекали нашого включення, швидка привезла чоловіка, йому зробили КТ, тож апарат працює, але тепер він працює, ну скажімо так, дійсно там, де потрібно. І люди з інсультом не чекають в цих чергах, бо там кожна хвилина важлива. Поки що все у мене, студія. Дякую дуже, Наталі. Це була Наталка Білогурова, яка розповіла, от ми з вами навіть бачили, так, свідками були, що зараз, ну, просто порожні ось ці КТ, і можна, якщо вже вам така є потреба, то все ж таки можете завітати і без проблем, але потрібно направлення. І тут іще хотіла додати до теми коронавірусу. Сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль зробив заяву про те, що адаптивний карантин у нас повертається. Наступного тижня вже нам розкажуть про зонування. Знову ж таки, буде 4 рівні епідемічної небезпеки, кожен з яких має чіткі обмеження. Ми з вами пам'ятаємо там зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. І от з наступного тижня знову повертаються вони. Так, ну і ми продовжимо розповідати. Нагадаємо, що сьогодні ми от розповідаємо не лише про ситуацію з коронавірусом, не лише про бурульки попереджаємо, де погрітися можна. Розкажемо про штрафи для підприємців, які не прибирають території, за які вони відповідають. Ну, звичайно, що і про погоду, і про спорт. Так, ну а наразі нагадаємо, що наш телеканал висвітлює історії дітей, які потребують допомоги. Максима Кравченка батьки називають своїм мужнім синочком. Ну, як ще називати дитину, що 4 роки бореться з лейкозом. Максимові нині 6 років, він потребує оперативного втручання, блоків хіміотерапії, зрештою пересадки стовбурових клітин від неродинного донора. Близькі вірять в сили свого Максимчика, але всі ці процедури коштують просто космічних сум. Тож просять про допомогу всіх небайдужих. Врятуємо разом Максима Кравченка. Максиму Кравченку не було і 2 років, коли його батьків приголомшила жахлива звістка у їхнього синочка лейкоз. Вже 4 роки малюк бореться за життя. Він переніс високодозову хіміотерапію і трансплантацію кісткового мозку. І як тільки з'явився промінь надії на одужання, у Максимка стався рецидив, який позбавив його шансу вилікуватися в Україні. Хлопчика виписали додому помирати. Шанс на одужання тепер може дати лише операція в Туреччині. Проте її вартість – 160 тисяч євро. Це космічна сума для родини. Ми можемо врятувати Максима разом. 5-й дитячий будинок сімейного типу відкрили у Подільському районі столиці. У 2007 році подружжя Стакозова Сергія та Подвойської Олени створило прийомну сім'ю, де виховували 2 дітей, позбавлених батьківського піклування. Зараз у родині вже 5 діток, 3 з однієї сім'ї – Олександр, Євгенія та Анна. Площа нової квартири, у якій житиме тепер велике сімейство – 170 квадратних метрів. Ремонт помешкання розпочали ще минулоріч влітку. Кошти на оновлення у селі виділила міська влада. Не обійшлося і без подарунків для діток. Вони отримали сучасні гаджети і солодощі. Ми чекали на відкриття дитячого будинку сімейного типу з 13-го року. Ми вже мріяли тоді, і ми двічі вже проходили курси, але економічна ситуація, всі, і от нарешті ми відкриваємося. Дуже довго от ми чекали. От, і дітей у нас 5 тепер. Ми розуміємо, що реально ми даємо дітям просто майбутнє і родину. Міська влада надала квартири, в цьому будинку це 3-й дитячий будинок сімейного типу, і виділила кошти на проведення ремонту.
Буквально це в нас зайняло близько року, тобто трошки менше, ніж рік. І мені здається, якщо ми такими темпами будемо продовжувати створювати умови для дітей сиріт або дітей, які позбавлені опіки і піклування, ми вирішимо не 100%, вирішити неможливо, але наблизимося до 100% щодо розміщення дітей. Так, зараз будемо переміщатися до урядового кварталу, підвищити зарплатню та зупинити скорочення робочих місць. З такими вимогами під Кабмін прийшли залізничники. Люди говорять, що змушені виживати. Під час пандемії коронавірусу обсяги перевезень суттєво знизились. І через це залізничники постійно підпадають під скорочення і отримують мізерну заробітну платню. Наш колектив обурений такими цими вимогами. Ми всі підвищення заробітної плати, звісно, чотирьохдневка, працюють люди, не переглядають норми. Спеціаліст з рухомого складу, ви знаєте, це прикордонна зона. Люди виїжджають, молоді немає, нікого немає, працювати нема з ким. На одного працівника накладають роботу з двох-трьох працівників. Ми сьогодні вимагаємо від Укрзалізниці підвищення заробітної плати, відміни 4-дневної робочої неділі. Вимагаємо виплати 13-ї зарплати за 2019 рік. Вимагаємо відмінити накази, відтермінування всіх виплат. У нас не скорочують, але у нас, ви знаєте, люди самі йдуть. Люди самі йдуть з залізниці. Із-за маленьких заробітних плат. Напередодні Дня Героїв Небесної Сотні ми продовжуємо розповідати про знакові місця Революції Гідності. Як будинок профспілок, відновлений після пожежі, зберігає пам'ять про події Євромайдану, дивіться у сюжеті наших колег із програми «Київтур». Світлини, від яких моторошно і 7 років потому, спалений ущент будинок профспілок. Зараз у цих стін розпочалося нове життя. Вони вже відбудовані і відремонтовані, але досі зберігають пам'ять про ті страшні події. Революційної зими 2013-14 років в будинку профспілок створили штаб національного спротиву. Тут були кухня, шпиталь, медпункт, прес-центр та місця для ночівлі самооборони. В ніч з 18 на 19 лютого під час штурму Майдану будинок профспілок охопило вогнем. Двоє активістів загинули. Тепер всередині відновленої будівлі діє інформаційно-виставковий центр музею Майдану. Стилізована карта на підлозі показує місця Революції Гідності. Інтерактивні табло розповідають про перебіг подій, а топографічна стіна імітує дерев'яні дощечки на Майдані, на яких люди писали назви своїх населених пунктів. Тут можна почитати видання різних авторів про події 2014-го і навіть ознайомитися з поглядами молоді, оригінально викладеними у вигляді коміксу. Всі матеріали, зібрані під час революції і протягом 7 років після неї, увійдуть в експозицію музею Майдану, який, маємо надію, незабаром буде побудований. Адже ці артефакти безцінні. В нашому архіві, де ми акумулюємо передані світлини, відеофайли, працюють люди, які потім використовують їх в судових процесах. І це може бути використано як доказ у справах Майдану і може бути таким елементом встановлення справедливості у справах Майдану. Деякі з артефактів майбутнього музею увійшли до виставки «Творча сила свободи», яку презентували в музеї книги і друкарства України. Тут зібрані усі мистецькі прояви революції. Від зменшеного макету славнозвісної металевої «Йолки», справжня зберігається в архіві, до розмальованих щитів, касок та діжок. А ось, приміром, картина Володимира Мельника «Бачу справи твої, людино». Вона, хоч і була намальована задовго до подій революції, стала справжнім символом Майдану. А під час революційних подій він на Майдані з'явився з цією картиною. І 18 лютого 3 кулі влучили в цю картину, і насправді художник теж був поранений. Потім минув час, він цю картину подарував музею. Для нас, звичайно, це було чимось неймовірним і зворушливим. І цю картину реставрували, але отвори від куль залишили. Долучитися до збирання колекції може кожен. Будь-які предмети, відео, фото чи усні спогади допоможуть майбутньому музею Майдану відтворити якомога достовірнішу картину тих подій. Так.
Так, повертаємося до теми про негоду. Понад 600 приписів за неприбраний сніг та бурульки внесли інспектори з благоустрою протягом минулої доби. Так повідомив виконувач обов'язків директор департаменту міського благоустрою Тимур Ткаченко. І зауважив, що через доволі низькі штрафи, а це близько 1700 гривень, відповідальні за прибирання інколи легковажно, як він каже, ставляться до своїх обов'язків, що може призвести до травмування киян. От мені здається, що оці 1700 гривень, що вони дійсно не мотивують їх прибирати, хоча мали прибирати, от тому що сумлінні. Але тоді для таких треба більші штрафи. Ну, а це вже тоді питання до депутатів, щоб прийняли вже інші розміри. Так, а можливо, відвідувачі мають мотивувати. Якщо це якийсь магазин або там бізнес, та просто не заходити туди, бо я ж не можу потрапити до вас, шановні. І тоді, можливо, люди самі додумаються до того, що все ж таки потрібно прибратися. Ну так, тому що на всю столицю 600 оцих штрафів, добре, що це роблять, добре, що це контролюють, мотивують, 600 приписів за цей неприбраний сніг і бурульки, але все-таки, об'єми інші, треба більше мотивувати. Так. Ну і хоч комунальники працюють, практично нон-стоп, але у столиці чимало ділянок, де неможливо пройти. Одну таку знайшла і наша Софія Григорчук. От зараз ми з вами побачимо, де це саме знаходиться. Соню, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як протискуються перехожі через кучугури снігу? Вітаю, колего. Насправді не знаю, якого розміру мають бути штрафи, аби мотивувати прибирати вулицю, але ми вам зараз покажемо таке, що просто, я думаю, всім відпадуть щелепи. Ми перебуваємо на вулиці Глибочицькій. Тільки погляньте, тротуар. Недалечко у нас поворот на вулицю Татарську, аби так трошки зменшити коло уяви, бо вулиця Глибочицька велика. От бачите, якщо люди кажуть, що нині утворюється зі снігу каша на дорогах, то це не каша, це зиб. Бучі піски. Тротуар тут дуже вузький, тож людям доводиться, ви бачили, тільки що у нас проходило двоє молодиків, людям доводиться протискуватись, як вони можуть. Я зараз стою на такому великому заметі, але насправді цей замет, я думаю, що він або десь над бордюром зведений, або це частина проїжджої дороги. І мені теж на ньому досить таки небезпечно і страшнувато стояти, оскільки слизько. Тепер, якщо саме поглянути на цей тротуар, дивіться, він не прибирався уже кілька днів, оскільки недалечко знаходиться наш офіс. Ця дорога, якраз ця вулиця конкретно, цей тротуар знаходиться по дорозі від метро до нашого офісу, тож безліч працівників. Навіть ми бачили кілька наших колег, і наш Руслан Свірін, і Марина Задерко проходили тут щойно, всі погрузали і навіть... Є кілька небезпек від такої дороги. По-перше, звісно ж, мокрі ноги, якщо так повільно йти цією дорогою. По-друге, дуже під такими, бачите, зибучими снігами, може, давайте так скажемо, дуже роз'їжджаються ноги в різні сторони, і під ними ніколи не знаєш, наскільки ще слизька дорога під цим снігом. І знаєте, якщо Руслан Свірян ще був такий позитивний і сказав, що якщо йти, наприклад, там з роботи дорогою доверху, то це ніби дуже підкачує ноги, що це класно, атлетично. То, наприклад, пані Марина Задерко сказала, що це досить таки небезпечно. Якщо послизнутися і впасти, то травм можна не уникнути. І ще хотілося б додати, ось напроти знаходиться візовий центр посольства Великої Британії. У них тротуар прибраний. У нас у зв'язку з цим виникло деяке питання з приводу того, хто ж має прибирати цю ділянку. І ми телефонували в керуючу компанію району, в районну адміністрацію, на гарячу лінію 1551, але все, на всі ці три адреси, на всі ці три номера їхні телефонували, але все, що вияснили, це ми можемо зареєструвати ваше звернення і потім ми його розглянемо. Але хто конкретно відповідальний за прибирання цієї ділянки, нам так і не сказали. Зовсім недалеко у нас є така зелена зона, яка зараз, не зелена, а біла, і там теж, бачите, повністю плитка почищена, і бачили там фактично щоранку двірника. А тут уже от кілька днів, тобто це не випадок, коли намітає, прибрали і знову намило. Цей сніг тут уже кілька днів отак залишається, і люди ходять, і ковзаються, і складно добиратися, звісно ж, і навіть утворюються тисняви у години пік. Як на дорогах утворюються, так само і на тротуарах утворюються тисняви. Ну, у мене поки вся інформація, колего, передаю тобі слово.
Дякую дуже, Соня Григорчук. Соня, ти просто не побачила, позаду тебе йшла жінка, яка впала просто в прямому ефірі. Ми це бачили наживо, бачили на власні очі. Добре, що з нею нічого не сталося. Вона вже пройшла, піднялася, пройшла повз себе. Ну, тобто ми були свідками того, наскільки небезпечно все ж таки на цих снігових кучугурах. І от наші редактори вже займаються цією темою, кажуть про те, що ми звернемося до шляхового управління Подільського району для того, щоб з'ясувати, коли розчистять цю дорогу. Будемо тримати на контролі цю тему, будемо вам показувати все в прямому ефірі, розказувати, тому що ми разом із вами намагаємося все ж таки зробити життя в нашому місті більш комфортним, тому залишайтеся з Київ-Ньюзрумом. Так, ну а зараз ми трішки помріємо про літо і перейдемо до нашої рубрики «Краса». Наша б'юті-експертка Габріела Масанга знає всі новинки в косметології і зараз передаємо їй слово. Морози відступають, не за горами вже і літо, а ви ще не готові скинути з себе зайвий одяг, бо набрані кілограми заважають. Утім, і часу на тренування не вистачає. То що робити? В такому випадку на допомогу прийде супернова та без перебільшення космічна технологія електроміостимуляція. Кажуть, що за одну процедуру можна схуднути на один розмір. Чи насправді це так, перевіримо просто зараз. Електроміостимуляція розроблена французами у середині 19 століття. Вона активує інтенсивне скорочення м'язів та нервових закінчень. Відчуття після процедури, як після виснажливого тренування. Недарма електроміостимуляцію ще називають фітнесом для лінивих. Спочатку дану терапію застосовували на війні для поранених солдатів. Пізніше – для реабілітації космонавтів. Їх м'язи в період польотів атрофуються і неможливо займатися спортом. Тому був розроблений такий апарат для того, щоб відновлювати їхні м'язи. Згодом ефективність даної процедури запримітили і косметологи. Косметологічні компанії помітили, що цей апарат дуже добре впливає на схуднення. Тому що за допомогою електродів м'язи починали викручуватися, так званий ефект пральної машинки. Цей ефект проявлявся на всьому тілі, в складних місцях відбувалося схуднення. Електроміостимуляція – сьогодні надзвичайно популярна процедура. Її пропонують ледь не в кожному салоні краси. Всі апарати мають основний блок, в якому генерується струм необхідної частоти і сили. Перед процедурою електроди змочують та накладають на проблемні ділянки тіла. О, таке враження, що мені масаж роблять відразу в 10 рук. Під час процедури стимулюються м'язи та нервові закінчення, і ми починаємо худнути. Зверніть увагу, за 2 години до сеансу фахівці радять не їсти і не пити. Результату не буде від процедури. Ми навпаки наводнюємо організм, а не підсушуємо м'язи. Крім того, дана процедура має ряд протипоказань. Гострі запальні процеси, вагітність, період лактації, онкологія, дерматологічні захворювання, переломи кісток та розриви зв'язок, наявність кардіостимулятора. В середньому вартість процедури становить від 1000 гривень, однак її можна зменшити, придбавши абонемент. Отже, процедуру закінчено. Відчуття просто супер. Таке враження, що я вийшла після тренування зі спортзалу. Недарма електроміостимуляцію називають фітнес для лінивих. Вже наступного дня відчула усі наслідки. Крепатура була такою, ніби я дійсно попрацювала у тренажерці. Тепер я можу сказати точно, електроміостимуляція працює. Так, ну а тепер трохи міжнародних новин. Сотня тварин в вогні. Через пожежу в одному з зоомагазинів Індіанополіса, що в США, загинуло щонайменше 100 тварин. Про це інформує ABC News. За словами пожежників, коли вони прибули на виклик, будівля палала, була оповита густим димом. Весь цей час тварини були в клітках, де й померли від отруєння чадним газом. Жертвами вогню стали 40 собак, 25 папуг, кролів. Однак пожежникам все ж таки вдалося врятувати кількох погорільців, зокрема кота, морських свинок, риб і парочку рептилій. Нині їх оглядає ветеринар.
Страшна така історія, насправді. Ми напередодні розповідали про ситуацію на Позняках, так, що там люди побачили начебто отруту розлиту для тварин, отруту розлиту на снігу. Труять собак, так. Так, начебто, що труять собак. Ну і от давайте ми зараз продовжимо цю тему, тому що столичні зоозахисники все ж таки занепокоєні цією ситуацією. І отруту, виявляється, знаходять вже не в перший день. Тобто ми вчора розповіли про Позняки, але було знайдено такі самі осередки і в інших районах Києва. І тож ми вирішили розпитати у ветеринарів, що робити, якщо ваш пес таки постраждав. І зараз з нами на зв'язку Роман Репецький, це заступник головного лікаря Київської лікарні ветеринарної медицини. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Пане Романе, ну от якщо собаці раптово стало зле на вулиці, ну і ми думаємо, що, можливо, вона якимось чином отруту з'їла. Що робити з нею? Ну, по-перше, це потрібно їхати перш за все до лікаря ветеринарного, але якщо такої можливості нема, то хазяїва в такий час мають з собою носити, ну, сказати, такі маленькі аптечки для першої допомоги своїй тварині. Там має бути такі препарати, як дексаметазон, B6, B12, вітамін К1, а також сіль або перепіс водню. Для того, щоб, по-перше, коли щось таке трапилось, ви побачили, що собачка не тільки з'їла там отруту, якесь даже інородне тіло, в плані того, що щось, якесь м'ясо тухло або кістку, визвати рвотний рефлекс. Це можна зробити за счет того, що можна дати або сіль кухонно, або собою розводити і носити перепіс водню, 3% розводити його один до одного і давати з розрахунку одну столову ложку цього розчиненого на 10 кілограм ваги. А скажіть, скільки у нас часу є, от наскільки терміново потрібно вживати якихось заходів? Ну, можливо, зі мною немає цих медикаментів. Чи встигну я доїхати до ветеринарної клініки? Ну, приблизно десь, якщо гарна перистальтика у тваринки, то десь 30-40 хвилин у вас є. Угу. Дякую вам. І скажіть, будь ласка, от як часто люди звертаються до ветеринарів з такими отруєннями, що тварина знайшла щось на вулиці, з'їла? Ну, звертаються більше, коли це тваринки проживають в частних секторах, де люди травлять щурів, то це більш такі, ну, тобто, звернення. Є поодинокі звернення, то, що тваринки отруються на вулиці, але ми не можемо точно казати, це якісь отруйні речовини, плане того, що їх, ну, щось розбросали, або навіть те, що може тваринка домашня нализатися лапами після прогулянки, якщо хазяїн вимає концентрату солі, яка йде з хімією вже, коли чистять дороги. Угу. Дякую вам дуже за ваші відповіді. Це був Роман Репецький, заступник головного лікаря Київської лікарні ветеринарної медицини. Так, а зараз трохи розкажемо про котів. Як ти думаєш, Наталко, людина приручила кота чи кіт людину? Ой, а тут запитання, здається, не знаєш відповіді. Велике питання. Що вже пишемо? Кілька тисяч років хвостаті друзі живуть поруч з людьми. За цей час вони встигли приміряти на себе роль і божеств, і вигнанців. Більше дивіться в нашому наступному сюжеті. Симбіоз кішки з людиною прямо пов'язаний з появою землеробських культур. В якийсь момент людям забракло дарів природи, і вони почали самі вирощувати їжу. Заготовлене тяжкою працею зерно виявилося ласим шматочком для мишей, а самі дрібні гризуни – принадою для тоді ще диких котів. Так вдале розташування у харчовому ланцюжку допомогло хвостатим завоювати шану та любов з боку Homo sapiens. Людина потребувала кішку. Кішка потребувала більш-менш спокійне життя. І біля зерна ми ще були завжди. Кішку вважали божеством, бо вона зберігала саме основне, вона зберігала їжу. Коти здавна були сусідами не лише корисними, а й приємними. Красиві, лагідні, іноді вередливі тварини були гарним антидепресантом ще в давньому Єгипті. Їм поклонялися, зводили храми, а по смерті піддавали муміфікації та з почестями ховали в гробницях. Це все робила з нею богиню або бога. І в Древньому Єгипті бога сонця Ра змальовували саме в котячій подобі.
Більше того, коли, не дай Боже, десь в будівлі була пожежа, спершу рятували кішку. 525 року до нашої ери, під час Персько-Єгипетської війни, у битві при Пелузії, єгиптяни, попри значну чисельну перевагу, зазнали нищівної поразки. Причиною стало те, що перси замість щитів взяли у руки живих кішок, закриваючись ними від єгипетських стріл та списів. Боячись завдати шкоди священним тваринам, єгиптяни надали перевагу втечі з поля бою. З Близького Сходу домашні коти швидко перекочували до Європи, слідом за землеробськими культурами, і зрештою сягнули Києва. В нашій Софії є графіті, я думаю, ви все про це знаєте. Люди писали якісь молитви, люди писали якісь прохання, і люди в графіті Софії малювали котів. Є майже три зображення. Від любові до ненависті – один крок. У середньовічній Європі котам судилося приміряти на себе шкуру вигнанця. Особливо це стосувалося чорних котів. Їх ототожнювали з слугами сатани, знищували та навіть катували. Зрештою, скорочення популяції котів призвело до трагічних наслідків. Миші і щури розповсюджуються по всій Європі, і ті навали чуми, і ті навали решти хвороб, які переносять ці тварини, викошують Європу майже вщен. Дуже великі були потері. На щастя, котяча цивілізація виявилася живучою, а грайлива лагідна котяча вдача справила хвостатим друзям гарну службу. Для багатьох людей вони стали членами сім'ї. Їх підгодовують на вулицях, для них навіть будують притулки. Цих маленьких пухнастих нахаб важко не любити. Особливо сьогодні, у Всесвітній день кота.